У жінки 4 дітей, біологічна донька Міра, 3 інших дітлахів під опікою. Всіх їх перевели до реабілітаційного центру, у всіх виявили затримку розвитку. Найбільшу травму отримав 8-річний Стасик, якого жінка тримала на ланцюзі. Прибувши до притулку, він майже не розмовляв. З дітьми працювали психологи, зі Стасиком працює врач, логопед, дефектолог, працює арт-терапевт, у нього серйозні досягнення. Жінку, яка знущалась над дітьми, звинувачують за 3 статтями – катування, незаконне позбавлення волі і невиконання батьківських обов'язків. Під час досудового розслідування було зібрано достатньо доказів щодо винуватості обвинуваченої. Всі звинувачення жінка заперечує, каже, що для неї залишається загадкою, хто саме приковував дітей. До 15:00 я знаходилась на роботі. Що мені ще вам сказати? Відділ опіки робить все можливе, щоб суд обрав належний запобіжний захід. Ми сподіваємося, що керівники дітей будуть покарані, і ми будемо відстоювати їхні інтереси. Слухання справи не відбулося, не прийшов один з адвокатів звинуваченої, а інший захисник не був ознайомлений з матеріалами справи. Засідання перенесли. Марія Бондар, Євген Ходенцов, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».